багатьох європейських містах, як саме це відбувалося в Лондоні, в Парижі, в Брюсселі. Я прошу зараз показати у роботі моїх колег, які це бачили на власні очі. Американо Євромайдани – це окрім Нью-Йорка, ще Вашингтон і Чикаго. Демонстрації під гімн. І мелодії ритми української естради. Євромайдан у Нью-Йорку розбудив навіть сусідів з Канади.